Здоровенькі були. В цьому відео, на прикладі звичайного сільського борщу, ми розберемо всі секрети суперчервоного кольору цієї української страви. Як зробити, щоб борщ був не блідий, а по-справжньому червоний. В кінці відео все підсумуємо. До речі, ви на каналі Наші Бесаги, і ми тут іноді шукаємо фундаментальні аспекти в приготуванні українських страв. Ми самі донедавна не розуміли, чому наш борщ виходить червоний, хоча робили все інтуїтивно правильно. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Так ви не пропустите жодного смаколика в нашій старовинній віртуальній торбі. Борщі можна варити на різних видах м'яса. Це й ми зваримо на курячих ніжках, але на колір це точно ніяк не повпливає. Для борща добре підійде домашня курка, яку можна купити на ринку. Отже, взяли дві величенькі ноги, занурили їх у воду і поставили на газ. Молоду курку можна зварити за годину-півтори, старішу курятину варто протягнути до 2 годин, а то й більше. Поки наша курка вариться, займемося іншими інгредієнтами. Нарізаємо на кубики моркву. Десь через пів години до курки закидаємо два нечищені, і це важливо, добряче помиті буряки середніх розмірів. Їх по бажанню можна зварити і окремо, але в селі все максимально спрощується. Ще через пів години в каструлю кидаємо моркву. Через годину після того як зварився буряк, виймаємо його і чистимо. Поки я з камерою відволікся на хвилину другу, занурили 4 порізані картоплини. Ось вона вже вариться разом з куркою і моркою. Підготовлюємо буряк для тушкування. Ріжемо на соломинки. Буряк майже готовий, тому можна нарізати і на велику соломку. Також дрібно нарізаємо цибулю. Цибулю ми підсмажуємо на пательні і до неї додаємо порізаний буряк. Це все перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні. Поки буряки і цибуля тушкуються, підсолюємо воду за смаком і додаємо лавровий листок один другий і кілька перчин горошком. І ось настав час секретного інгредієнту, який чекав свого часу в пивниці. Останній квашений помідор в банці, який залишили спеціально для борщу. Ми його чистимо від шкірки, дрібним ножем і додаємо до наших тушкованих овочів, які десь 10 хвилин готуються на пательні. Якраз в цьому моменті і ховається основний секрет суперчервоного борщу для буряка. Потрібна кислота, і її нам дасть соковитий квашений помідор. Весь секрет в пігменті буряка, який тримає свій колір, а значить і колір борщу лиш у кислому середовищі. Замість помідору, звісно, можна додати ложку другої пасти, хтось додає оцту, або навіть лимонної кислоти. А звісно, найдавнішою кислотою був буряковий квас, відео про який в нас є на каналі. І там ми якраз акцентували на тому, що це один з найважливіших інгредієнтів стародавньої української кухні. До речі, напишіть в коментарях, що ви додаєте в якості секретного інгредієнта, тобто в якості важливої основної кислинки. Багато хто це робить від покоління до покоління і переносить цей секрет підсвідомо сивої давнини. А хто нехто є кислотою і кидає буряк просто у воду варитися або тушкує без кислоти, той завжди програє в кольорі. А колір він завжди важливий, бо кажуть, 30% смаку сприймається очима. Поки я відволікся на хвилину харчової хімії, на борже шинкується половина середньої капусти. Домашня гарна прямо з городу, це не може не підняти настрій. Капусту ми кидаємо за 5-10 хвилин до закінчення. Капуста була молоденька, адже цей борщ варився влітку. Якщо капуста старіша, її можна кинути і за 10-15 хвилин до закінчення. Настав момент спробувати, чи всього достатньо. Коли смак пройшов тестування, додаємо наш червоний колір до борщу. Готовий буряк ми занурюємо вже наприкінці, щоб наші пігменти не встигли виварюватися і буряк не світлішав разом з борщем. Тепер ріжемо якусь свою улюблену зелень, можна петрушку, в даному випадку кріп. В поєднанні з зеленим кольором трави наш червоний борщ буде дуже добре контрастувати і викликати ще більший апетит. Засипаємо і добре перемішуємо. Ммм, яка ж красача, не так? Підсумуємо. По-перше, для червоного борщу потрібен червоний буряк, бо з білого у вас суперчервоного не вийде, хоча з білого може вийти дуже смачний гуцульський борщ, відео про який в нас теж є на каналі Наші бесаги По-друге, буряк потрібно приготувати окремо, бажано в режимі тушкування. Можна його ще перед тушкуванням відварити чи навіть запекти, але обов'язково в шкірці цілим. По-третє, потрібно наприкінці в тушкований буряк додати кислоту у вигляді перечислених раніше інгредієнтів. По четверте, тушкований приготовний буряк додати в борщ максимально під кінець приготування. По цій схемі у вас має вийти суперчервоний борщ. Послідовність додавання інгредієнтів тут дуже важлива. Коли колір всю справу зробив і викликав неймовірний апетит, тепер можна додати і ложку сметанки, яка зробить цю красу ще смачнішою і ситнішою, хоча вже не такою червоною. Скільки ж треба було старань, щоб в кінці забілити його сметаною? Дякуємо за перегляд і смачного!